Жителька села Сидорове Оксана не може стримати сліз. Будинки обстрілюють, немає електрики та зв'язку. А їй сьогодні привезли відеовітання від доньки. Вона кличе маму евакуюватися. Ми вас ждемо к себе. Я сподіваюся, ви подумаєте і все-таки рішите уїхати к нам. Мені дуже вас не вистачає. Я дуже сильно скучаю по вам. Я думаю, ви теж скучаєте. Поэтому подумайте ще раз, пожалуйста. І приїжджайте к нам, ми вас чекаємо. Не на камеру Оксана зізнається, що думає про виїзд. Тільки б чоловіка переконати. Таких людей тут лишилося 69 з півтисячі. У сусідньому селі Маяки так само без електрики і зв'язку із ризиком для життя живуть приблизно 240 людей з 1200. Селяни кажуть, що не чекають на руський мир. Просто бояться лишати майно. Ми віримо, що нас захистять, і хлопці дійсно захищають. Але покидати село ніхто не буде з тих, хто залишився. Тому що нічого не буде. Не тому, що розрушать, а тому, що тут мародерство. Все граблять. Та під російськими обстрілами і те майно втрачають. Хату розбили повністю. Не жити негде. Давно это случилось? 29 июля. А где теперь живете? Вот у соседки. Дети остались тоже там, в Славянске, тоже там прячутся в этот самый. Як вони будуть уїжджати, то я поїду. Не хоче евакуюватися і Ольга, та в неї мотивація інша. Лікарі поїхали, а вона, фельдшер, лишилася сама на два села. Хоч ФАП у селі Сидорове пошкодили обстріли, але ж вона давала клятву Гіппократа. Люди до вас з якими проблемами звертаються? З багатьма. Давлення, гіпертонічний криз, серце хватає, і желудок болить, різні. Так, а ви не виїжджаєте, бо щоб їх не кидати, да? Ну, а як вони без мене? Так я можу і укол зробити, і якісь медикаменти дати, назначити. А російські війська руйнують села. Прилетіли ракети і в школу у Маяках. Ущент зруйнували спортивну залу. Згорів новенький шкільний автобус. Також повністю вигорів клуб. Раніше тут плекали культуру, а тепер руїни. Дивом уціліли кілька музичних інструментів. Їх евакуює керівник Святогірської військової адміністрації Володимир Рибалкін. Рибалкін навідує села з гуманітарними вантажами від міжнародних і місцевих благодійних організацій. Завдяки супутниковій телефонії люди можуть поспілкуватися з родичами. А ще відбувається безліч розмов про необхідність рятуватися від обстрілів. Люди повинні нарешті усвідомити, що вони повинні знаходитись в безпеці. І це нормально, як коли людина виконує, живе нормальним життям, діти ходять до школи, батько ходить до роботи. Літні люди отримують свою пенсію і всі соціальні виплати. Життя, яке було у нас до 24 лютого. Рибалкін додає, що за ситуацією в окупованому росіянами Святогірську і за екс-мером Володимиром Бандурою, який перейшов на бік загарбників, стежать правоохоронці. Ну, я сподіваюся, він вже відіграв, якщо кажемо про Володимира Бандуру, всі свої ролі, які в нього були, все, більше він нікому не потрібен. І сподіваюся, українське законодавство знайде його і він буде покараний. Ті люди, які залишились в капкані цих подій, максимально допоможемо їм, коли зайдемо на ту територію. А ми зайдемо на ту територію, я сподіваюся, вже в цьому році. Російські війська саме через Святогірську громаду намагаються наступати на Слов'янськ. Та після роботи хаймарсів зброя агресора притихла, зазначають українські бійці. Це та зброя, якої нам дуже не вистачало. Якщо нам би дали її вдосталь, стільки, скільки нам потрібно, щоб ворога бити там, де він підвозить свої снаряди і свої боєприпаси, я вважаю, що це могло б перевернути хід війни.
Сам Віталій зі Слов'янська. У його підрозділі – земляки і жителі сусідніх Краматорська і Дружківки. Вони захищають села Святогірської громади. Якщо моя дитина виросте десь в Банановій республіці і піде навчатися в якийсь вуз, який не визнає жодна цивілізована країна світу, то вона задасть мені питання: батько, а що ти робив у лютому 22-го, щоб я не вчився в Банановій республіці? Я зрозумів, що я не зможу дитині своїй нічого відповісти, тому я взяв зброю до рук і пішов боронити свій край, саме свій край. Селяни кажуть, що наразі встановилася відносна тиша, проте обстріли можуть поновитися щохвилини.